Звук сигналу «Повітряна тривога» найменші вихованці дитсадочку у Приютівській громаді спускаються до укриття. Об 11:00 тут мала пролунати навчальна тривога, але о 10:57 увімкнулась справжня сирена. Такі реалії життя в умовах воєнного стану. Навчання трошки нас не вийшло, тому що була справжня тривога, і ми слідкували, як реально дітки, викладачі реагують на дану ситуацію. Необхідно десь 5, максимум до 10 хвилин для того, щоб всі спустилися в укриття. В дані норми і працівники закладу освіти, і дітки вклалися. Тому тут ніяких претензій немає, ніхто не толпився, всі проходили спокійно, без галасу. Рятувальники і поліцейські під час перебування в укритті нагадали учасникам освітнього процесу правила поводження під час повітряної тривоги та порядок надання домедичної допомоги. Як ми можемо побачити, що все правильно зроблено? Немає пульсу або просто зупинена кровотеча. От і все. Навчання проводять в рамках урядового проєкту «Безпечне освітнє середовище у закладах освіти», що реалізують у громаді. Передбачає повне забезпечення безпечного освітнього середовища як в закладах освіти, так і дошкільної території, також співпраця з різними правоохоронними органами. У цьому закладі учні перших, 9-х, 10-х та 11-х класів навчаються за змішаною формою. На думку 11-класників, це оптимальний варіант в умовах сьогодення. Один тиждень ми 3 дні вдома, 2 дні ми ходимо в школу. На наступний тиждень ми 3 дні в школу ходимо, а 2 дні онлайн. Я як 11-класниця, я вважаю, що потрібно, звісно, очне навчання. Тому що надалі нам потрібно вибирати нашу професію, нам потрібно відбудовувати нашу державу, але і все-таки для безпеки потрібно більше змішане. А першокласники вже засвоїли одне з головних правил. В повітряну тривогу треба бігти в укриття і сидіти, поки повітряна тривога не закінчиться. Укриття у цьому навчальному закладі забезпечене всім необхідним. І тут можна проводити навчання навіть під час тривоги. Загалом, станом на 1 вересня, у громаді укриття мають 6 з 10 шкіл та всі 6 дитячих садочків. Один заклад освіти, зараз закінчуємо ремонт укриття і навчання розпочнеться з 1 жовтня. Тобто можемо констатувати, 70% закладів середньої освіти з укриттями і працюють, дошкільні навчальні заклади 100% працюють. Об 11:41 пролунав відбій повітряної тривоги і всі учасники освітнього процесу повернулися до своїх класних кімнат. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.